Миколаївські школярі та студенти взяли участь у фуд-квесті. Рух транспорту деякими вулицями міста буде обмежений. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. У Миколаєві відбувся 10-й ювілейний фуд-квест з циклу «Історичний Миколаїв». Студенти та школярі бігали вулицею Соборною, розшукуючи тематичні локації, на яких для учасників підготували спеціальні завдання. Зареєструвалося 7 команд, в кожній по 5 учасників. Це учні школи номер 35, студенти будівельного, політехнічного коледжів та Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Їм потрібно буде вирушити на вулицю Соборну, розгадати завдання, пов'язані з цією вулицею, відшукати правильні локації, від координаторів отримати шматочки пазліку. Потім вони повертаються до бібліотеки, складають ці пазли, називають, що на ній зображено, і ми вже визначаємо переможців. Локацій 12, на кожній різні завдання та питання, пов'язані з цим місцем. Старт маршруту з площі Соборної. Ми стоїмо на локації, яка присвячена адміралу Грейгу, який на цьому місці раніше був розташований пам'ятник, який присвячувався йому, але, звичайно, у радянські часи було знищено. А зараз ми стараємося, щоб діти запам'ятали. І ось таку локацію ми намалювали, це якір, і чекаємо зараз на наших учасників квесту. Надавши правильну відповідь, команда отримує частину пазла та має зробити на цьому місці селфі. Все, готові? Локації розташували по всій Соборній. Учасникам місця до певного моменту невідомі. У мене завдання таке. У мене вірш Арава і слово там є «льви». І от команда повинна прийти в каштановий сквер і відгадати це місце. Это парк Каштановый сквер. Хорошо, получайте базу, скажите свою команду. Кінцева точка квесту перед поверненням до бібліотеки. Площа перед обласним палацем культури. У нас три команди прийшло. На зараз у нас три команди прийшло. Ми – завершальна локація. Ми знаходимося в кінці вулиці Соборної або в початку. Але вони стартують з Адміральської і вже до нас доходять. Ось. Завдання в нас – ребус. Треба по картинках з'ясувати, що це за місце. Тут три картинки. Перше – це історичне місце, потім афіша і колектив суднобудівельників народного танцю. Виконавши всі завдання, першими до бібліотеки дістались програмісти Миколаївського будівельного коледжу. Ми приймаємо цю участь вже не вперше. Минулий раз ми поставили рекорд 50 хвилин, у цей раз ми поставили рекорд 48 хвилин. Ну, для нас це було легко, були деякі проблеми, більше всього заважали машини. Такі заходи, вони дають змогу дослідити історію міста і зрозуміти, де знаходиться той чи інший історичний об'єкт, про який я навіть і не знав до участі в цьому квесті. Наскільки складний та що найважливіше при подоланні квесту, питаємося в учасників, які перетнули фінішну не першими. Це було складно, тому що я не дуже витривала, але ми впорались, ми добігли до кінця. Якщо буде ередіти, не буде спритності, тоді ми не встигнемо займати перше місце. А якщо не буде ередіти, ми просто загубимося по місту і все, і не добіжимо до кінця. Організовують цей захід робітники обласної бібліотеки для юнацтва. Після підбиття підсумків учасники отримають подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У зв'язку з відзначенням 230-ї річниці дня народження Миколаєва на деяких вулицях міста буде обмежений рух транспорту. З 13 до 16 вересня протягом дня буде обмежений рух на вулиці Адміральській від вулиці Лягіна до вулиці Московської, на Нгульському узвозі від вулиці Набережної до вулиці Адміральської. 14 вересня перекриють рух на вулиці Адміральській від вулиці Інженерної до вулиці Соборної, а також на вулиці Соборній від проспекту Центрального до площі Суднобудівників. Також на площі Суднобудівників від вулиці Шкалова 12 до вулиці Соборної 13 в обох напрямках. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».